Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін намагався використати зустрічі з главою Китаю -Сі Цзінпіном для спроб згуртувати решту світу проти заходу. Російський диктатор Путін не полишає спроб створити антизахідну коаліцію. Задля цього він затвердив нову концепцію зовнішньої політики РФ. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни АСВ. За даними інституту, в новій концепції захід зображується як антиросійська міжнародна дестабілізуюча сила. Росія Жаючи проти Кремля, триває гібридна війна з боку США та їхніх сателітів. У цій концепції Росія представлена як країна, яка бажає створити багатополярний світовий порядок. І для цього визначені зовнішньополітичні завдання Росії. На думку аналітиків, глава Кремля намагався використати зустрічі з головою Китаю Сі Цзінпіном для спроб згуртувати решту світу проти заходу. Утім, результати зустрічі свідчать про протилежне. Путін використовував зустрічі з головою Китаю Сі двадцятого 20-22 березня, щоб посилити спроби риторично згуртувати решту світу проти заходу і новий документ. Мент, ймовірно, має на меті підтримати спроби Кремля активізувати пропозиції до неприєднання країни для формування більш узгодженого антизахідного блоку. йдеться у повідомленні. Ведучи подвійну, китайський лідер СІ відмовився приєднати Китай до геополітичного конфлікту, який Путін передбачав із заходом. ВСВ також стверджує, що Кремль оприлюднив нову зовнішньополітичну концепцію саме напередодні головування в Раді безпеки ООН, щоб створити інформаційні умови для майбутніх зусиль в організації, спрямованих на формування антизахідної коаліції. Дамо на думку аналітиків РФ може використати навчальний потенціал Білорусі, щоб навчити військовій справі на 13 тисяч більше призовників порівняно з попередніми роками. За даними української розвідки, за останні місяці в Білорусі могло навчатися не більше 9-10 тисяч російських військових одночасно. В інституті вивчення війни зазначають, що окупаційні війська, які проходять тренування у Білорусі на обуз Лісновському полігоні, в середині березня передислокувалися назад у Росію ймовірно для того, щоб звільнити місце для нових партій. Попри це, нові призовники не. Збільшить російську бойову міць у короткостроковій перспективі, прогнозують АСВ, оскільки мають пройти місяці навчання та служби, перш ніж опинитися в бою, у зведенні також йдеться про те, що Путін навряд чи розгорне нових призовників для участі в бойових діях в Україні. Зокрема, голова оборонного комітету Держдуми РФ Андрій Картаполов 30 березня заявив, що призовників весняної хвилі 2023 року не відправлятимуть на окуповані Росією території України. В АСВ кажуть, що твердження Картаполова можуть бути правдивими, оскільки досі не спостерігали. Галося значних масштабів використання російських призовників на передовій після перших місяців війни, особливо після затоплення крейсера Москва, на борту якого було кілька призовників. Використання путіним призовників у зимово-весняний період 2022 року викликало соціальну напругу в Росії, і Путін навряд чи буде ризикувати стабільністю свого режиму, відправляючи новоспечених військовослужбовців на передову. Юридично це незаконно. Тож Путін імовірно вважає, що політична вартість відправки призовників на передову є вищою аніж мобілізація резервістів восени 2000. 2022 року в Росії йдеться у звіті. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.